Ідемо на схід. За минулу добу загинув один наш воїн, четверо поранено. Сьогодні втрат немає. Бойовики дедалі частіше використовують важке озброєння. В епіцентрі вогню – передмістя Авдіївки та Кам'янки. Саме поблизу Кам'янки. Сьогодні під ворожий мінометний обстріл втрапила й наша знімальна група. Олексій Сімаков зараз наживо з нами. Олексій, вітаю. Чекаємо від тебе деталей. Чи потужна була атака і як загалом зараз на фронті? Вітаю, Тетяна. Ну так, справді, у штабі зазначаю, становище на фронті загострюється і ускладнюється. Минулої доби маємо втрати. Один загиблий, ще четверо бійців дістали поранення. Загалом бойовики 35 разів порушували тишу, найбільше гатили на Луганщині. Вогки досить інтенсивно, починаючи з 7 години вечора, впродовж 2 годин обстрілювали наші позиції, які розташовані неподалік Кримського. Там, за попередніми підрахунками, близько 200 мін різних калібрів, 82 мм, 120 мм, розірвалися неподалік наших позицій. І від початку цієї доби зафіксовано вже понад десяток обстрілів українських позицій. Жоден військовий сьогодні, за офіційною інформацією, не постраждав. На Приморському напрямку з гранатометів, кулеметів та автоматів гатили ще вдосвіта. На Луганщині після вчорашнього загострення сьогодні було тихо. Та найпекельнішим день видався на Донецькому напрямку. Там бойовики зранку та вдень поціляли Кам'янку із важкої зброї. Коли розпочався обстріл, ми саме заїхали в це селище, але одразу були змушені його покинути. Чому? Дивіться у нашому сюжеті. Працювати нам заважає раптова стрілянина. А коли в діло пускають міни та гранати, військові взагалі наказують ховатися в бліндаж. Щойно ми заїхали в селище Кам'янку, одразу розпочався обстріл. Працюють міномети, гранатомети та стрілецька зброя. Ось зараз ми вимушені перечекати тут, в укритті під землею. Разом з нами ховається знімальна група латвійського телебачення. Ми тиші, і ми вже гуртом їдемо туди, де зранку спокійніше. Як не дивно, але це Авдіївська промзона. Вже там латвійський репортер Томс Пасторс, що висвітлював війну в Грузії та частково арабську весну, визнає, було трохи моторошно. Мені дуже шокує те, що от в середині білого дня таке може відбуватися во время как бы перемир'я. На промці звична картина. Одні будівлі страшенно понівечені, інші геть зрівняли із землею. І ходити тут краще, як завжди, обіч дороги. Ребята, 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 садіть сюди більше. Дорогою наш провідник Євген показує, що їм сюди залітає. Вон 120-ті стоять хвостовики, 83-ті. Максимум там, я вже говорю, там за неділю от це все насобиралося. От і вчора, розповідає Євген, просто біля позиції влучило кілька заборонених мін. Кожен день щось прилітає, кожен божий день. Ну, що я можу сказати? Ми ж теж не кролики, хочемо жити. Так що, якщо прилітає, треба прятатися. Проте довго тут ховатися і терпіти не будуть, запевняє боєць. Дати відсіч є чим, хай навіть у противника танк. То у нас є така штука хороша, шмель називається. Це таке оружие, де один вистріл, куди приземлився снаряд, 9 квадратних метрів, нічого живого не залишається. Тобто, навіть якщо сам танк не попаде, а упаде возле нього, якщо у них буде хоч чуть-чуть десь щось відкрите, все, екіпаж вже не виживе. Коли ж на промці панує тиша, як от нині, можна, знявши броню, прикластися до боксерської груші і добряче зігнати злість. Ну, поработали нормально, розгрузились трошки. Особливо, якщо портрет Путіна повісити, було б ще краще. Або повправлятися на власноруч споруджених брусах. Щоправда, для мене вони трохи заширокі, але нічого. Так, і десятий. Десяточку за пацанов. З промки, оп. Єсть, фух. Перше в житті робив це в бронежилеті та касці. А після фізичних навантажень можна із латвійським журналістом у шашки зіграти. Поки той розпитує Євгена про службу, військовик стрип-стрип і вдамка. Ой. Заспрашувався. Заспрашувався журналіст. Євгена мобілізували з четвертою хвилею. Півроку тому підписав контракт. Вдома чекає 8-місячна донечка. У мене маленька дочка Іруська, та що я сильно дуже люблю. І скоро приїду. Не переживайте. Коли ми покидаємо промзону, з боку Кам'янки починає сильно гриміти. Там гатять з танка та великокаліберними мінометами. Дякую.
латвійські телевізійники все це фільмують. Їм, напевне, буде що розказати та показати про війну на Донбасі своїм європейським глядачам. Многі розуміють і в нашій країні, і в Європі в цілому, що ну так же не должно все відбуватися і треба знайти який вихід. Олексій Сімаков, Олексій Мироненко та Олександр Прозоров. Програма «Вікна СТБ».